Діти, які постраждали від конфлікту, потребують якісної інноваційної освіти. Ольга Анатоліївна Кириленко, вчителька початкових класів, навчає учнів загальноосвітньої школи номер 8 міста Краматорська у Донецькій області за новими програмами нової української школи, а також здійснює дистанційне навчання для дітей з непідконтрольних територій. Мова йде про дітей, які є громадянами України, які народилися на цій території. І якщо це їх право мати цю освіту, отримувати її, а ми, як освітяни, повинні створити ті умови, які б змогли реалізувати це право. Щоб розширити доступ до інноваційної стрім-освіти для учнів з важкодоступних регіонів, сіл та невеликих міст, територій, що постраждали від військового конфлікту, необхідно навчати і вчителів. Ольга разом з іншими освітянами Донецької та Луганської областей влітку взяли участь у п'ятиденному тренінгу «Освіту кожному» Open Green Stream фонду «Відкрита політика» за підтримки посольства Литви в Україні. Те, що знову у Карпатах ми, майстер-класи, рухові, ритмічні. У високогірному селі Космач на Івано-Франківщині в Міжнародній зеленій школі імені Клима Чурюмова освітяни з очеретиного рубіжного Краматорська навчилися проєктному менеджменту і фандрайзингу. Дізналися, як навчити учнів робототехніці, інженірингу, 3D-моделюванню за допомогою дешевих відновлювальних матеріалів, створити креативний навчальний простір. Ось це ми взяли монтажну плату та поклали на неї батарейний відсік. І потім поклали перемикач. У нас була можливість обмінятися досвідом вирішення цієї проблеми. Виявилось, що всі розуміють і на собі відчули відсутність нормативно-правової бази дистанційної освіти. А дистанційна освіта – це ж ресурс вирішення цієї проблеми. Тому фонд «Відкрита політика» започаткував нову програму «Green Stream». Це програма, яка спрямована на розширення доступу до інноваційної якісної освіти кожній дитині. Відтепер такі інноваційні підходи вчителі-учасники тренінгу можуть застосовувати і поширювати у своїх школах, налагоджувати партнерство з бізнесом, науковцями, стартаперами, батьками, громадськими організаціями. Тобто майбутнє стартап України можливо, тому що українці хочуть цього і прагнуть. І не потрібно тільки мріяти, потрібно ще щось робити.